Відсьогодні випускники можуть подати заявку на пробне ЗНО. Зробити це можна на сайтах регіональних центрів оцінювання якості освіти. Реєстрація учасників триватиме протягом місяця. Свої сили учні можуть випробувати на тестах з 11 предметів. Їх розіб'ють на дві сесії, які відбудуться 22 і 29 березня. Мову складання іспиту випускники можуть обрати під час реєстрації. Цього року вартість одного пробного тестування становитиме 89 гривень.